Заборона на вилов раків у водоймах Хмельниччини стартує з 5 серпня та триватиме до 20 вересня. Про це Суспільному розповіла головна спеціалістка відділу іхтіології Хмельницького рибоохоронного патруля Олена Семенець. За її словами, в цей період розпочинається друга линька раків. Раки змінюють свій панцир, скидають свій панцир старий на змінюють на новий. В цей період вони є дуже вразливими, оскільки в них зменшується рухливість, оскільки вони потрібно певний час на генерацію, і тому встановлюється дана заборона для того, щоб посилити охорону їх у цей їхній період. За її словами, цьогоріч заборона стартувала на 10 днів раніше, ніж торік. Чим тепліша вода, тим їм краще і тим швидше вони розвиваються. Тому от як була підвищена температура повітря, вода добре прогрівалася, і період між першою линькою і другою линькою скоротився за рахунок того, що була тепла вода. За вилов раків в період заборони передбачається адміністративна та кримінальна відповідальність, розповіла юристка Хмельницького рибоохоронного патруля Анна Трухманова. Адміністративна за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і що тягне за собою накладення штрафних санкцій. А також у випадку завдання істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, що передбачає накладення штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч, в залежності від тяжкості злочину, а також обмеженням волі або позбавленням волі строком від 3 до 5 років. За її словами, адміністративні протоколи за незаконний вилов раків складає в цей період рибоохоронний патруль. З початку року таких зафіксували 10, за минулий рік – 14. Кримінальні правопорушення фіксує поліція.